Київський майдан в об'єктиві показали кіровоградцям. На центральній площі обласного центру розмістили понад півсотні світлин всеукраїнської мандрівної виставки. Тут представлені роботи сімох фотографів, які знімали під час сутичок у Києві. Роботи підібрані таким чином, аби показати майдан з кількох сторін. Автор проекту засвідчує, там не лише бойові дії, було місце і кохання, і творчості. Ці світлини вже проїхали з півтора десятки міст України. Перевагу маршруті надають південно-східним областям. Поддержать тех, которые сомневаются, хоть немножечко развеять штампы, потому что приходили люди, и вот в глубинке там люди были потрясены, я ведь читал это в глазах, потому что их телевизор показывает им совершенно обратное. И происходили трансформации вот сознания буквально на глазах, это не может не трогать. У меня на спине 6 дыбом подымалось от того, что я иногда видел вот со стороны.